Друзі, всім привіт! Чого я і чого багато каліфорнійських пожежних і наших начальників рахують ДСНС пробите дно? Я подивився BBC відео пожежогасіння пожежних в екологічних умовах в зоні Чорнобиля. І це знов доказано, що ДСНС є пробите дно. Інакше сказати не можна. Будь ласка, продивіться відео і деякі коментарі, і, будь ласка, поширте це відео. Більшість пожежників, з якими ми поспілкувалися, не проходили жодних навчань з гасіння саме великих лісових пожеж. Дехто не мав жодних тренінгів чи навчання навіть з радіаційної безпеки. Пожежні повинні мати правильні умови праці, повинні мати тренінги правильні екологічних пожеж, і пожежні повинні мати все обладнання для цього, щоб боротися з такими пожежами, включає дозиметри. Боротися з вогнем без мап місцевості та переважно без будь-якого зв'язку. Кожний пожежник має мати при собі радіостанцію, яка працює, комунікацію правильно, зв'язок, радіозв'язок. І в кожній команді повинна бути карта пожежі, реальна. Щодня повинна ця карта мінятися. Ми вийшли в нікуди. Радіо не було, ми ні з ким не могли зв'язатися. Ми повинні були передавати інформацію з вуст в уста. Ми блукали лісом протягом 4 годин. Було багато начальників. Ми не знали, хто за що відповідає. Як ви ведете звітність команд? Хто веде звітність? Хто керує? Де є реальні керівники пожежі? А тепер послухаймо, що говорить каліфорнійський начальник, якого я персонально знаю, Брайан Райс. Послухайте. Якщо ви відправляєте цих чоловіків у зону без засобів зв'язку та мап, це кримінальне недбальство. Інформація та комунікація під час гасіння пожеж критично важливі. It's key. Somewhere there, there's got to be an officer. Має знайтися офіцер, що скаже «Стоп! Ми не будемо відправляти цих пожежників у бій, поки не матимемо чіткого плану дій». Він має дозволити нам, дивлячись в очі, сказати «Це безпечно». Начальники, де лідерство? Де лідерство начальники? Немає. ДСНС і є пробите дно. Що карти не потрібні. Ми вже зробили частину геоінформаційної системи. Ви чули, що він говорить? Він думає, що він говорить? Оце тупорилість. Повторяю, тупорилість. Як це пожежним не потрібно карти? Ви подумайте. Пожежний приїхав на пожежу великомасштабно. Ніхто нічого не знає. Не знає, куди їхати. Бо немає начальників, немає керівництва. Вони не знають, як справлятися з цим. Один поза одним посилають команди на произвол судьби, і вони кажуть, карти пожежні не потрібно. Що за дебіли? Там вони не розуміли, хто координує. А їм не потрібно це розуміти. Навіщо їм це потрібно розуміти? Навіщо пожежному знати? Пожежний повинен знати. Знати, яка пожежа, де вона знаходиться, де він працює, зона безпеки, комунікація, зв'язок. Все має бути, логістика, пожежний має це мати. Це повинні бути такі умови праці. В Каліфорнії в'язні мають набагато кращі умови праці, ніж в Україні пожежні. Як бойовий одяг та оснащення пожежного? Коментує Майкл Фейк. Працювати з таким поганим оснащенням не можу собі такого уявити. Ти просто не можеш контролювати тоді певні речі. Пожежні, які задіяні в пожежі, в зоблені Чорнобиля, вони всі, без винятку, всі повинні мати тренінг про радіацію. Зрозумійте, друзі, дуже-дуже важливо. В зоні відчуження радіація впливає трьома основними способами. Є певне зовнішнє радіаційне випромінювання в забруднених лісах. Вогонь сам по собі не посилює цього випромінювання. Але разом із димом пожежники можуть вдихати радіонукліди. Вони можуть також отримати певну дозу радіації через шкіру, від забрудненого одягу та через їжу. Кожен з пожежників перебуває у зоні в середньому один тиждень.
Україна, як і багато країн, є країною-учасницею МАГАТЕ. Вона має зобов'язання захищати рятувальників та своє населення від того, що відбувається в Чорнобильській зоні відчуження. Українська влада заявляє, забезпечує кожного пожежника двома пристроями – індивідуальними накопичувальними дозиметрами. Але є ще певна доза радіації, яку пожежник може вдихнути. І ось про пристрої чи якісь способи вимірювання саме цієї дози взагалі не йдеться. За словами української влади, жоден пожежник не перевищив встановлений ліміт опромінення. Але вогнеборці розповідають іншу історію. Ми поїхали туди, сіли в крісла. Вимірювання має тривати не менше 300 секунд. Я просидів там лише хвилину. Вони заповнили мої дані, повернули моє посвідчення і сказали, що це все. Ми отримали індивідуальні накопичувачі, які нам довелося тримати в нагрудних кишенях. Нам сказали не розбирати їх, але допитливі все одно відкрили. Замість 3 таблеток було лише 2, тобто вони мали демонструвати менше радіаційного опромінення, ніж ми насправді отримували. Українська влада не профінансувала потрібних досліджень, таких, які б імітували точні умови, в яких працюють пожежники. Пам'ятаєте це відео? Це сигнал лічильника Гейгера. Пожежники надіслали нам показники дозиметрів та лічильника Гейгера, які вони отримали у квітні. Пожежники не мають наукових знань про радіацію. Ті, з ким нам вдалося поспілкуватися, навіть не мали змоги пройти сучасне навчання щодо радіаційної безпеки. Так, де тренінги пожежних, начальники? Де нормальні умови праці? Де? Тому я повторяю, де СНС є пробите дно. Цим пожежникам, які працювали, я вам вдячний. Ми в Каліфорнії про вас знаємо. Ми дякуємо, що ви працюєте пожежними, що ви просто-напросто, навіть коли вас заставляють по-рабськи працювати, ви працюєте. Мені жаль таких людей, але я вам хочу сказати велике дякую. Бережіть себе, друзі. Кожен із нас у цьому світі має бути вдячним цим пожежникам з України. Всім пожежним, які працювали, реальним пожежним, яких заставляли працювати, бо це є совкова рабська система. Дякую вам. Дякую, що ви працюєте. Ви є реальні герої. Вам не дали медалів, я знаю, ваші начальники ваші медалі покрали в вас. Начальники нагородили медалями, зробили урочистку таку линійку, святкову таку, а пожежні дулю з маком, чи як це говориться. Дякую вам, пожежні, хлопці, я вас підтримую. Начальників ні, я не підтримую. Це не є начальники, це є секуни. Ми це знаємо в Каліфорнії, ви бачили коментарі від наших начальників, а ви, пожежні, є реальні герої. Бережіть себе, друзі. Бажаю вам всього найкращого.